Так, усім привіт. Покажу зараз, як працює дозиметр Master 1. Протестуємо його. І ви побачите інструкцію, як користуватися цим приладом. Саме цей прилад, який в мене, він перероблений під бета-випромінювання. Бо з заводу всі дозиметри Master 1 йдуть спочатку повністю сліпі майже до всіх предметів радіоактивних у світі, тобто вони повністю сліпі до бета-випромінювання. І альфа-випромінювання також не бачать. І слабкого гамма-випромінювання також вони не бачать. Вони детектують тільки потужне гамма-випромінювання. Ну, тобто потік гамма-квантів високої щільності, густої щільності. Отже, встановив батарейки, 4 штуки, LR43, от серійний номер задній, як бачите. І давайте покажу, як користуватися. Значить, встановили батарейки, ззаді ось цей тумблер, переключаєте в положення в кил, от написано в сторону до батареїк, і цим ви вімкнули прилад. Після цього на екрані буде інформаційне сміття з мікросхем. Щоб його обнулити, треба один раз нажати кнопку «Пуск». Обнулилось, появились нулі. Тепер блимає буква СЧ. Вони будуть блимати 36 секунд. І цей час йде рахунок, підрахунок імпульсів гамма-квантів або бета-частинок. В цьому конкретно дозиметрі я замінив детектор на бета-чутливий. Більш сучасний, свіжіший, не такий старий, а там був, той, що там був, забрав, бо він бачив тільки гамма-випромінювання. От і зараз природний фон міряємо. Тут чисте місце, майже нічого не фонить. От, 7 гамма-квантів влетіло за цих 36 секунд. Давайте ще раз запускаємо. Так, в мене тут є джерело, GS-19 світофільтр. Зараз на ньому протестуємо. Він фонить, цей світофільтр, тільки з електронами. Від нього летять бета-частинки, більше нічого. От, наміряли 24, тепер я підношу GS-19 світофільтр, натискаємо кнопку «Пуск», дивимося на цифри. Бачите, як швидко побігли цифри. Зразу перевалило вон за 60. Тобто зразу радіоактивний предмет ми це і знайшли, і обнаружили. Вон же за сотню. Ось так чудово він реагує на бета-випромінювання. Ось так. От, все забираємо. Ось так. А до цієї модернізації його переробки він не бачив взагалі цього радіоактивного предмета. Повністю був до нього сліпий. Тому заводський Master 1 я радити не можу. Вони сліпі до 99% всіх радіоактивних предметів у світі. От, а перероблені ось ці, можна ними користуватися, це найдешевший дозиметр, робочий, справний у світі. Master 1 перероблений на бета-випромінювання. На жаль, зараз поки тільки я їх переробляю, можливо, пізніше в когось буде бажання також це робити. Екран вже починає чорніти, бачите, от пляма вже пішла. От, але цифри видно, користуватися можна. Пляма не буде рости, якщо прилад на морозі не лишати на довгий період, тобто зимою, там, при мінусовій температурі. Ну і також в духовку його не ставити, або на прямі сонячні промені, бо тоді екран розігріється до плюс 50 градусів, і ця чорна пляма почне рости, збільшуватися. А так, при нормальній кімнатній температурі вона не збільшується і не росте. І буде прилад цей ще служити. Все. Всім до нової зустрічі.